Я думаю, що нікого не здивую, якщо скажу, що я завжди особливо радію, коли приїжджаю до Дніпропетровщини. Це особливе місце, це місце сили. І я впевнений, що цей регіон може стати місцем сили усієї нашої країни. Дніпро будується в рамках великого будівництва. Те, що ми побачили, я дуже радий, що всі ці принципові дороги будуються, завершуються чи починають будуватися. А в цьому році, окрім цього, сьогодні голова обласної державної адміністрації показав етапи здачі всіх стадіонів, шкіл, дитсадочків. Їх дійсно дуже багато. Там по 10-12 об'єктів, всі вони здадуться цього року. Саме ця школа, ви бачите, Маріїнська гімназія, славетна, 155 років. Тут всередині ще двір, він поки що доробляється, спортивна зала і далі стадіон футбольний вже новий. Завдяки програмі «Велике будівництво» більше 2,5 тисяч діточок підуть у ці оновлені школи. Звичайно, основною джерелом є Державний фонд регіонального розвитку, за що ми вдячні, тому що це велика дуже допомога. Без нього ці об'єкти не були добудовані. Зараз ми ще поїдемо на Южмаш. Там була велика проблема, ви знаєте, більше 2 мільярдів боргів. І тому далі розвиватися підприємство вже не могло нормально працювати. Ну, слава Богу, все-таки є ще якісь подвижки. Перше, це закон прийняли початком року. Кстати, дуже допомагає, тому що вже 3 контракти такі серйозні, ми вже заключили. Іменно отримали, не от американські якісь фірми, а іменно ті, які здесь, на Україні. І воронянські. Почему? Да. Потому что раньше украинские предприятия сейчас не имели права заниматься. Сейчас имеют право заниматься. Я сейчас посмотрел, коллектив, конечно, большой, но мечта есть, чтобы вернуть бывалую доблесть, уровень коллектива, и чтобы мы в следующий раз приехали к вам, и здесь стояло уже тысячи сотрудников, и вы все, и досвідчені люди, и новые, и молоді. И мы для этого, честно говоря, готовы все делать, готовы поддерживать Южмаш и такие принципиальные стратегические предприятия. Директор говорил, что самое главное, нужно треба розібратися с боргами и треба, чтобы держава допомогла с контрактами. Ну, знаю, что сейчас с долгами мы разобрались. Вот, остались долги по заработным платам. Что касается долгов по заработным платам, сегодня Кабмин примет решение. И мы, я уверен, все закроем в сентябре, там, в начале октября, абсолютно все. По поводу контрактов, ну, тут мы готовы также плечо подставлять, готовы сделать все возможное, чтобы действительно Южмаш був таким, і він і є такий український бренд, і був, повернув увагу всіх різних і західних інвесторів, зацікавлених в продукції Южмаш. Будет. Мы уже все договорились, да, уже все. Ну и госзаказы обязательно. Госзаказы до следующего этапа. Да. Работа нужна, теперь потому что понимаю. Такие технологии сейчас уже никто не создает то, что было здесь. Вы поймите это. Понимаю. Это действительно так. Понимаю. А мы неравнодушны Разрешите. И хотим Спасибо, это что вы поддерживаете нас. Мы поддерживаем вас. Спасибо. Знаете, что мы с вами, что мы всегда Пока будем... Пока мы друг друга поддерживаем. Нет, вы знаете,
хочется сказать большое спасибо за то, что изыскали возможность все-таки и выделить, ну, помочь нам в том плане, чтобы мы погасили вот эти вот долги по зарплате. Понимаете, это для нас жизнь. Завод – это наша жизнь. А про Лену Кровец это правда? А что? Кто заболел? Да, Ленка заболела. Ну ничего, мы себя. Ну что, пусть выздоравливает. Передайте от нас, пусть выздоравливает. Она у вас молодец. Хорошо, а как вообще Украина? Вакцину будет закупать? Как да, борется, да? Да, да, вакцину, ну, к сожалению, у нас нет базы для создания своей вакцины. К сожалению, а ученые есть, правда. Такие, которые, в принципе, готовы были и заниматься, и все. Мы там включились, многое сделали, но надо создавать все заново, все лаборатории. Это большой финансовый такой долгий процесс. А закупать? Ну, мы сделаем. А по закупке мы созвонились со всеми компаниями, которые сказали, что у них есть вакцин. Они пока, правда, только сказали. Вот, посмотрим. Мы там везде записались в очереди. Министр здравоохранения даже наперед заплатит какие-то суммы, чтобы зарезервировать, в общем, места в этих очередях. Так что главное, вы держитесь, не поддавайтесь на провокации, пожалуйста. Да. Мы голосовали за вас, чтобы вы это перевернули, чтобы вы это тяжело, понятно, но надо как-то вот из той жизни, которой вы же были тогда, росли, брать хорошее оттуда, с той системы, а что-то отсеивать плохое, пожалуйста. Ми хочемо дійсно повернути Україні індустріальну славу. І це я без пафосу говорю. Я вважаю, що у нас є всі можливості. І зробити це неможливо без кадрів. Ми втрачаємо робочі руки. Так, це і є проста мова, яка зрозуміла, мені здається, кожному. Особливо зрозуміла для тих людей, які живуть в таких промислових містах. За моїм указом, наразі урядом готується цілий ряд заходів щодо розвитку вищої освіти в Україні. В той же час не менш важлива тема – це професійна освіта. Дійсно, немає такої повної зацікавленості бізнесу в кадрах, які випускаються. І низька престижність професійної освіти та робітничих професій. Я пам'ятаю, якось ми спілкувалися з президентом Швейцарії. Питання було в тому, що а не хочуть всі люди в Швейцарії йти і отримувати вищу освіту? Немає сенсу. Якщо ти себе в цьому бачиш, там академічні знання ти хочеш отримати та інше, то будь ласка, чи якісь там специфічні. Але багато людей йдуть за високою заробітною платою через те, що вони можуть завдяки професійній освіті отримати потужну професію. Професія, яка буде їх годувати, прекрасно годувати, а вони зможуть собі дозволити все. Тому що у державі Швейцарія просто зовсім інше відношення до професійної освіти. Це одне з пріоритетних питань, яке ми поставили новому виконуючому обов'язку міністра освіти. Отже, сьогодні ми разом з Офісом Президента, на чолі з Президентом, за ініціативою Президента, разом з Міністерством розвитку громад та територій, разом з Міністерством розвитку стратегічних галузей промисловості презентуємо план модернізації професійної освіти України. Щасливі, що відновлення Кривбасу є для нас велике щастя, це великий бренд. Я сам ще маленьким хлопцем ходив на всі матчі, тому коли зник Кривбас, на жаль, для нас це була всіх велика втрата. Мені здається, що для міста, для нас, і для наших батьків, дітей, і для вас, всіх, я впевнений, велике щастя. Я вас вітаю з відновленням всіх, бажаю вам тільки перемог. Дякую.
Ми бачимо, поки лунає гімн України, з'явилися вже команди на футбольному полі. Кривбас грає у своїх традиційних кольорах. Володимир Олександрович вже готовий зараз також взяти слово. Ось такий яскравий перформанс. Перший удар у нашому матчі здійснив чинний президент України Володимир Зеленський. І ось фактично і розпочав новий сезон у Кубку України.